Тут на одному сайті написали, що наш портал наші колеги підтримали снімай. Акцію. Ну так от розказуємо. Снімай. Снімають? Да. Звездочка приклеєна. От ми її зараз акуратно. Акуратно відклеїмо. Зараз постараємося її відклеїти целенькою. Вот она звездочка. Ими было и вина. А хищи что там дня летыми. А ну наведите. Балабана она обновит. Навида, навида. Все, я потерял. Все, вот он. Тагил. Видно? Видно усе. Колишній побратим. Вонючая это. Якщо там не видно, то плита побратимство. Розірваному побратимству російсько-комуністу Ніжній Тагіл. До речі, плита ніяк не зареєстрована в документах ані міських, ані районних.